Зараз долучаємо до нашого ефіру Івана Федорова, міського голову Мелітополя. Доброго ранку, вітаємо. Пане Іване. Так, вітаю я вас. Давайте розпочнемо одразу з останньої свіжої бавовни в Мелітополі. Що у ворога палало цього разу? Сьогодні все місто прокинулося від того, що почало чути вибухи. Ворог в черговий раз не зміг довести до ладу всі свої склади боєприпасів та там, де вони збирають цю техніку та живу силу. Тому поблизу міського аеродрому почало щось вибухати. Мешканці чули більш ніж 10 вибухів, майже один за одним. І як слідство, сьогодні немає на цей час немає світла в деяких районах тимчасово окупованого Мелітополя і найближчих селах Семенівка та Тамбов. За попередніми даними, пошкоджена підстанція, яка живила як залізну дорогу, так і декілька районів нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Я хочу зазначити, що це вже третій день рашисти не можуть добре поводитись з тим майном, який вони захопили, і третій день в них вибухає. Також вчора поблизу Токмака щось сталося з їхнім літаком Су-35, який приземлився не на злітно-посадковій смуги, а просто впав. Тож ворог чітко вже розуміє, що йому не раді на тимчасово окупованій території Запорізької області. І точно це розвиває паніку, особливо після таких 3 днів, які третій лише розпочався. Ми знаємо, що росіяни обрали Мелітополь як логістичний вузол. Вони накопичують там війська, звідти відправляють їх по різних напрямках. Яка кількість росіян, окупантів сьогодні в місті? Що це за підрозділи? Чи дійсно місто продовжує виконувати таку функцію логістичного хабу російської окупаційної армії? На жаль, ви абсолютно праві, воно продовжує виконувати як функцію логістичного центру, так і функцію адміністративного центру. Саме через це не лише військові знаходяться на території тимчасово окупованого Мелітополя, а й спецслужбовці, розвідники, їхні ФСБ і так далі. Далі сьогодні щонайменше 7 служб знаходиться, і сюди можна доєднати також і кадирівців, і осетинців, і чмобіків, і ще багато різних структур. Що стосується кількості, то ми часто наводимо одні й ті самі цифри. Сьогодні залишилось в тимчасово окупованому Мелітополі приблизно 50 тисяч цивільних мешканців, які не мають змоги сьогодні виїхати. За їх версією, рашистів, ворогів знаходяться більше. Тож сьогодні це десятки тисяч. І, на жаль, від цього терор на цивільне населення лише посилюється. Те, що ми бачимо останніми днями, через невдале знаходження на території тимчасово окупованого Мелітополя, ворог починає тиснути на наше цивільне населення. І один з основних методів, які вони застосовують під час тиску, це вони просто переодягнені спецслужбовці підходять до наших мешканців в чергах і починають розказувати чергові нісенітниці про начебто те, що коли Збройні Сили України почнуть звільняти нашу тимчасово окуповану частину Запорізької області, то вони будуть всіх бивати, всіх гвалтувати, тож займатися тим, чим зараз займаються рашисти. Але ж, звичайно, це неправда. Але це дійсно впливає на відчуття наших мешканців, які чекають на повернення Збройних сил України. Тож вкрай важливо сьогодні комунікувати з нашими мешканцями та доводити до них правдиву інформацію. Наводити приклади, як це відбувалося в Херсоні та Харківщині, що точно ми хочемо звільнити наших мешканців, а не те, що говорять сьогодні вороги. А чи є зв'язок з місцевими жителями, де вони можуть зараз отримувати правдиву інформацію? Адже ми розуміємо, що рік знаходитись в такій інформаційній бульбашці, ну, ти почнеш думати те, чого насправді не існує. Чи є можливість доносити інформацію? Так, ви абсолютно праві. З зв'язком сьогодні вкрай складно, тому що, наприклад, для отримання підключення для інтернету треба вже подавати заявки на отримання рашистського паспорту. А оператор інтернету за останній рік змінився щонайменше 3. Тож 3 наші мешканці мають відстояти в черзі. І ось останній раз він розпочався приблизно 1,5 місяці тому. Щоб отримати підключення до інтернету, то маєш 2 відстояти в черзі, і вже тебе питають про подачу заявки на рашистський паспорт. Але зв'язок сьогодні є. Сьогодні наші мешканці можуть комунікувати завдяки месенджерам, завдяки соціальним мережам, звичайно, що є важливим, з використанням VPN-у. Тож сьогодні ми інструктуємо наших мешканців та звертаємося до всіх тих наших мешканців, хто сьогодні знаходиться на території Європейського Союзу, на території нашої держави України, на підконтрольній частині, для того, щоб комунікувати з родичами, близькими та доносити правдиву інформацію. Тому що вкрай складно відрізнити, де правдива інформація, де ні, коли ти живеш в оточенні російської пропаганди.
пропаганди. А в своїй пропаганді вони не обирають категорії, над якими знущатись. Сьогодні більш за все підпадають під рашистську пропаганду саме діти. Тому що вони зрозуміли, ворог зрозумів, що на дітей легше впливати. І тому сьогодні вони створили 10 організацій, які про одне і те саме. Це Юнармія, це Юхмолодой, це Шлях першого. І в цих всіх організаціях вони промивають мозок нашим дітям. Другий приклад, вони забирають наших дітей начебто на канікули до таборів, до континентальної Росії. Наприклад, наразі забирають дітей до Ростовської АЕС, начебто на екскурсію, але ця екскурсія буде продовжувати щонайменше 2 тижні. І під час цієї екскурсії також промивають мозок. Тому вкрай важливо комунікувати і доносити правдиву інформацію. А про методи тиску ви вже зазначили, і особливо страждають зараз власники баз відпочинку у Мелітопольському районі. Це стало нам відомо зі слів рідних людей, які перебувають там, тому що окупанти поселилися на цих базах відпочинку і здійснюють усілякий тиск. Що вам про це відомо? І як можна документувати або засвідчувати от методи знущання і катування з боку військових? Тому що поступають повідомлення про це. Ми маємо розділити, дякую за запитання, розділити його на 2 частини. Перше, це націоналізація, яку сьогодні проводить ворог. Вони націоналізували лише на тимчасово окупованій Мелітопольщині щонайменше 1500 об'єктів. І начебто 700 сьогодні передали якимсь інвесторам. В тому числі це і бази відпочинку, які знаходяться на нашому узбережжі. Звичайно, ми даємо рекомендації, даємо листи, як звертатися до силових структур України для того, щоб повідомляти, що їх майно захоплено, що сьогодні не можуть їм користуватися громадяни України для того, щоб потім отримувати компенсації і щоб той факт заволодіння чужими людьми нашим майном був зафіксований. А з іншого боку, ми бачимо, що все узбережжя – це сьогодні така суцільна військова база. Причому узбережжя, як Азовське в Мелітопольському районі, це і Кирилівка, це і Приазовський район, так і узбережжя безпосередньо в Бердянську. Сьогодні в Бердянську величезна кількість баз відпочинку переобладнана під реабілітацію та шпиталі для російських військових. А в Кирилівці вони переобладнані, наші бази відпочинку, для розміщення російських військових та казарми. Тож сьогодні це масово захоплено, але нашим мешканцям, які володіли цим майном, треба, звичайно, звертатися і фіксувати факт втрати контролю над цим майном. А як працює соціальна інфраструктура в місті? Лікарні, там пожежні служби, рятувальники, комунальники? Як все це працює? Хто цим керує? І в якому статусі знаходяться містяни, які працюють на цих підприємствах, які залишились, чекають деокупації, але все ж таки знаходяться в руках ворога? Що стосується рятувальників, то рятувальники вже більш ніж 7 місяців назад отримали команду від свого керівництва вийти з тимчасово окупованої частини Мелітополя, тому що немає можливості контролювати цю частину та організовувати її роботу на окупованій території. Більшість, звичайно, ж рятувальників вийшла. Ті, хто залишились, то вони, звичайно, сьогодні в реєстрі колаборантів, тому що вони сколаборували і зрадили нашу державу. Що стосується керівників комунальних підприємств, то сьогодні всі підприємства комунальні в місті Мелітополі захоплені ворогами, і безпосередньо керівництво захопило, керівництво не сколаборувало, а ворог поставив своє керівництво на наші комунальні підприємства. То звичайно ж сьогодні відповідні заяви написані на відповідні структури для того, щоб на цих людей були розпочаті карні справи та їм пред'явлені підозри, і я впевнений, що вони будуть сидіти у в'язниці. Що стосується медичних закладів, то ситуація вкрай складна, тому що на всю частину тимчасово окупованої Запорізької області сьогодні майже єдина лікарня, яка надає допомогу цивільному населенню, це Мелітопольська. І вона перевантажена. Перевантажена через те, що вона була велика мережа в нас лікарень, а сьогодні залишилась одна. І раніше наші мешканці мали можливість поїхати до вузьких спеціалістів, до Запоріжжя, до Києва. Сьогодні такої можливості немає, тому що пункт перепуску в Васильівці закритий вже 3-й місяць. І рашисти масово відправляють наших хронічних хворих до Криму. А там обслуговування лише за наявності рашистського паспорту. Тож сьогодні наші мешканці у в'язниці, і вони є заручниками у терориста Росії.
Складно уявити, дійсно, що рік вже так живуть люди. І хочеться сказати лише, що тримайтесь, обов'язково сили оборони звільнять Мелітополь. І хочеться ще поговорити про підготовку до виборів у Мелітополі, бо в умовах постійної бавовни, в умовах життя у воєнному постійному напруженні окупанти все одно готуються до так званих виборів. Розкажіть про цю підготовку, що свідчить про вибори в Мелітополі? Маса факторів свідчить про вибори в Мелітополі. Перш за все, сьогодні на території Мелітополя зареєстровано всі рашистські партії, які ми тільки знаємо. Це і Єдина Росія, ЛДПР і так далі. Далі сьогодні всі їх офіси з'явилися і представники з'явилися. Друге, у Гауляйтера Балицького з'явився заступник по організації виборів, який приїхав з нашого тимчасово неокупованого Криму, з Севастополя, там де він був заступником губернатора. Третє, вони вже утворили центральну виборчу комісію Запорізької області. А в той же час, коли визначили саме місто Мелітополем центром Запорізької області, ну звичайно, фейковим центром Запорізької області за російським якимось законодавством. Але що стосується бавовн і як можна в цей час проводити вибори, то це точно їм не буде заважати, тому що виборів не буде. Вони намалюють все, що завгодно, просто в одній кімнаті по указці їхнього диктатора Путіна. Давайте пригадаємо, як це було з фейковим референдумом. Референдуму ж не було, але результати якісь показали. Тож сьогодні вони хочуть зробити черговий злочин на тимчасово окупованій території і провести фейкові вибори. Але це точно не про вибори і не про демократію. Ще хочеться запитати про пересування російських військових з Херсонщини. Ми чуємо, що вони там починають на правобережній частині Дніпра потроху збирати речі. Чи відчувається це в Мелітополі, чи приїздять їх підрозділи звідти, чи дійсно відбувається їх такий певний рух і підготовка до деокупації наших територій? Ну, відчуття і реальні дії – це різні речі. Чи відчувається? Звичайно, ми цього дуже бажаємо, тому відчуваємо це. А що стосується реальних дій, то сьогодні точно рано говорити про те, що якісь військові або якісь колаборанти масово виходять з тимчасово окупованих територій. Що стосується пересування, дійсно, частина військових угруповань, які вийшли з лівобережної Херсонщини, вони сьогодні забазувалися на кордоні між Запорізькою та Херсонською областю, саме в Мелітопольському районі. Також ми бачимо, що вони із цієї частини і в цій частині почали будувати нові оборонні споруди, а також в іншій частині Запорізької області почали будувати нові оборонні споруди, а саме на кордоні Запорізької та Донецької області. Тож сьогодні в них череда будівництва нових оборонних споруд, які вони намагаються створити. Для чого вони це роблять? Для того, щоб обороняти тимчасово окуповану Запорізьку область. Але впевнений, що це точно не зупинить наші героїчні збройні сили звільнити якомога швидше всі окуповані території нашої держави. Дякуємо вам, пане Іване, за те, що не припиняєте розповідати про актуальну ситуацію в Мелітополі. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був разом з нами гостем марафону «Єдині новини».